Свято наближається, а як праздникувати без фейерверків? Слово піротехніка походить від грецького «піро» – вогонь і «техне» – вміння. Мистецтво створення вогню і управління ним виникло в давнину. Та й у наші дні фейерверки – невід'ємна частина розваг. Про що варто пам'ятати під час використання салюту та петард, нагадає наша Вікторія Вахрушина. Дніпрянка Катерина, аби яскраво зустріти Новий рік, традиційно щороку купує хлопавки та бенгальські вогні. Проте перш ніж викласти з гаманця, переконується, що продукція якісна. Ну, во-первых, это покупать не сладков, вот эти непонятные, там, прошли они проверку, откуда они, а в специализированных магазинах, потому что, ну, это безопасность моя. В первую очередь. Мне и инструкцию дадут нормально, и расскажут, как пользоваться. У піротехніці є рівні небезпеки. Низький можна використовувати у приміщеннях. Це бенгальські вогні та хлопавки. Середній – фейерверки, які можна запускати самотужки на вулиці. Професійна піротехніка з високим рівнем небезпеки. Кожна феєрія повинна мати детальну інструкцію, а у спеціалізованих магазинах її продублює консультант. Ціни на піротехніку у спеціалізованих магазинах стартують від 100 гривень і можуть сягнути кількох тисяч. Продавці радять звертати увагу на упаковку. Вона має бути неушкодженою. Якщо ж пристрій не спрацював, треба правильно убезпечити себе та оточуючих. Якщо про технічне ізделі не спрацювало, то желательно в ближайший час к нему не підходити, після чого залити водою і вибросити в мусор з бытовими відходами. Но после того, как вы залили водой, желательно подождать 24 часа, так как пороховые заряды могут все еще сработать. Рятувальники ж нагадують, не варто запускати салюти поблизу житлових будинків, автомобілів, дерев та ліній електропередач. Геть заборонені салюти дітям. Надзвичайники також наголошують, при купівлі фейерверків звертайте увагу на знак відповідності. На кожному піротехнічному виробу є присутній, повинен бути присутній національний знак відповідності. Він у вигляді незакінченого кола, а всередині нього є такий трилист. Тобто це знак означає, що даний піротехнічний виріб пройшов оцінку відповідності. Якщо ж у разі вибуху фейерверків постраждали майно або людина, адвокати зазначають, винуватець нестиме відповідальність та має відшкодувати збитки. Крім того, всі порушення спеціалісти радять фіксувати на камеру. Розмір адміністративної відповідальності він починається від 595 гривень і може завершуватися аж 1700 гривень. А для недобросовісних продавців піротехнічної продукції – це значні суми за невідповідність технічного регламенту. Вони починаються від 17 тисяч гривень. І окрім цього, є ще додаткова відповідальність саме за завдання шкоди майну або здоров'ю особи, які було це спричинено в результаті неякісного піротехнічного виробу. Святкування з фейерверками щорічно стає причиною пожеж та травмувань українців. Зокрема, у новорічні свята минулих років у травмпункти Дніпра щодобово потрапляли по 6 людей. Тож медики нагадують, як правильно надати допомогу постраждалому. По-перше, не панікувати. Попросити кого-нібудь з ближніх там, родичів, друзів накласти серветки, пов'язку на рану, зафіксувати кінцівку нерухомо. Прийняти знеболюче, але тут потрібно говорити, що знеболююче – це не алкоголь, це знеболюючі медичні препарати. Ну і саме потім основне – доправити до найближчого травмпункту. Вибухи піротехніки небезпечні і для тварин, зазначають ветеринари. Собаки і коти, лякаючись гучних вибухів, тікають, потрапляючи під колеса автівок або навіть помирають від шоку. До новорічної ночі, кажуть спеціалісти, собачникам варто ретельно підготуватися. Крайне не рекомендую виводити собак на салют. Я, наоборот, рекомендую організувати собаки темне, укромне місце, максимально то, яке буде шумоподавлением, щоб собачка менше слышала взриви. Якщо ви придбали фейерверки на свята, пам'ятайте, що зберігати салюти треба правильно. У сухому місці без прямого попадання сонячних променів та без доступу до них дітей. Безпечних свят вам бажають Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Сергій Макаров та Роман Івашинов. Open News, телеканал «Відкритий».